Проєкт реалізовано за підтримки Суспільного у рамках конкурсу «Створюй із Суспільним». Розслідування. Ходить до мене, каже, ти можеш сказати на камеру, що були безплатні роди? Більше 100 жінок скаржаться на хабарництво у Первомайському пологовому будинку. То лікарства виписував, то те. І от пішло в мене $700. Лікарі ж запевняють, ніяких подяк у них не просять. У нас все безкоштовно. І всі пологи забезпечуються безкоштовно. У Національній службі здоров'я України кажуть, всі жінки мають народжувати безоплатно. Пологовий будинок у Первомайську – один. Протягом останніх 10 років тут померло 19 породілей. Там була паніка, там всі бігли. Один із таких випадків стався у липні 2021 року. Породілі були проблеми, соматичні. Тут захворювання, не зв'язані з вагітністю до цього. Це в неї був вже третє кесар розтин. Ви не представляєте, як це важко, бачите, що твоя дитина вмирає від кровотечі, і ніхто нічого не робить. А потім просто убрали сліди. Хочеш народжувати – плати. Слова, які ще вагітною почула одна з героїнь нашої програми – Ілона Слободянюк. Ми поспілкувалися з іншими пацієнтками, які стверджують – вимагання – звична практика у пологовому. Та навіть оплата не гарантує уважного ставлення медперсоналу. Ми вирішили розібратись, чи дійсно у діях первомайських лікарів є корупційна складова. Мене звати Ріма Ламазян і це програма «Четверта влада». Я кажу, ну, типу, мене болить, це нормально. Кажу, в мене живіт твердий, він опять це нормально. Ну, я думаю, ну, врач лучше знає. Ілона народжувала у квітні 2020 року. Розповідає, за що довелось платити в Первомайському пологовому. Всі ці дні з нас тягнули просто кожен день, то їм на благоустрій роддома. Примерно 1000 гривень тако, на просто так. На шампунь, на туалетну бумагу, яку ми не бачили. Все купляли самі, тому що нічого не було. Ми поспілкувалися з 10 пацієнтками пологових будинків Миколаєва. Усі 10 жінок, які народжували протягом останніх 3 років, зазначають, що в обласному центрі за пологи не платили. Телефонна розмова з 9 породіллями з Первомайська засвідчила. В тамтешньому пологовому у них просили гроші за послуги. Вартість пологів, кажуть породіллі, у декого сягала 20 000 гривень. У таку суму місцеві медики оцінюють кесарів розтин. Разом із Ілоною до пологового будинку приїхала її мати Наталія. Жінка каже, саме вона розраховувалась із лікарем. Стверджує, заплатила $200 завідувачу пологового Василю Піддубняку, який приймав пологи. Підходить акушерка і говорить, що та ж сама історія, що з невісткою була. Тільки, ну, говорять, що платять, ну, 5 000, хто більше. Ну, у мене було $200 непоміняних, я віддала доктору їх. Вже після пологів і вимог подяки її дочка Ілона від медсестер почула таке. Ходить до мене, каже, ти можеш сказати на камеру, що були безплатні роди? Я кажу, я говорити не хочу нічого. Я сидю, кормлю дитину. Що ви думаєте, заходять журналісти, знімають? Про те, що платила лікарю за пологи, говорить і інша пацієнтка Первомайського пологового Вікторія. Жінка розповідає, що влітку 2021-го залишила у пологовому будинку $700, з них 400 – на ліки. Ну, дали йому $300, він потім приходить і каже, що а це що все, а чоловік каже йому, ну ми ж на $300 договорились, більше в мене немає. Як свідчить обласна медична статистика, у період з 2011 до першого півріччя 2021 у пологовому будинку Первомайська померло 19 породілей. 8 із них разом з новонародженими. В усіх 4 пологових будинках Миколаєва за аналогічний період зафіксовано 5 смертей породілей та 23 випадки смертності немовлят.
Останній випадок смерті породіллі у Первомайському пологовому стався влітку 2021 року. У липні тут померла 31-річна Наталія Кармацька. Її мати Ніна Шаповалова розповідає, що стан породіллі різко погіршився одразу після кесаревого розтину, а за декілька годин доньки не стало. Без мами залишилося троє дівчаток, одна з них новонароджена. І вона вже помираючи назвала її Ванесою. Це її останні слова були. Вона назвала свою дитину, сказала: «Мамочка, я вмираю». Все. Більше я її не чула. Ніна Костянтинівна має медичну освіту. Працює хірургом 31 рік. Жінка пригадує, як чула розмову лікарів. Потім чую, як говорять люди, во время операції він ранив, я так думаю, маткову артерію. І була профузна кровотеча, після якої дитина моя, вона мене не бачила. Кесарів розтин Наталії робив завідувач пологового будинку Василь Піддубняк. Вона благодарила його, не розуміючи, в якому стані, вона нічого не бачила. Я кажу: «Василь Остапович, ви тут? Я вам дуже благодарна, що ви робили мені операцію». Все. Вона не знала про те, що операція привела її до смерті. Згідно з висновком патологоанатома, Наталія померла через синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання крові, який пов'язаний з утворенням тромбів. Мати померлої припускає, лікарі намагались приховати причину смерті. Він мене обманув, він мені сказав, приїде комісія з Ніколаєва, буде експерт, будуть розбиратися. Ніякої комісії, він просто загрібав сліди, сочиняв історію і все це положили в архів. Лікар своєї провини у загибелі жінки не вбачає. Каже, через третю вагітність у неї були проблеми зі здоров'ям. Породіллі були проблеми. А які? Розумієте, я не можу зараз вам називати діагноз. Ми прооперували, достали живу дитину. Було покращення стану. Потім погіршився стан. На наш запит у Первомайському райвідділі поліції відповіли, що за фактом загибелі породіллі 27 липня 2021-го відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Таку кваліфікацію передбачає процедура. Лікаря Піддубняка на період слідства від роботи не усували. Але коли я тепер пішла, я поняла, що поліція з цим не буде розбиратися. І як мені сказали, через півроку буде якась експертиза історії. Я розумію, що історія сфальсифіцирована. Якби її опитний експерт робив, він би знайшов там кучу неув'язок. Депутат Первомайської міської ради Євгеній Нотевський у червні на своїй сторінці в Інстаграм провів опитування підписників про корупцію у місті. У приват, каже, отримав 150 скарг на хабарництво у Первомайському пологовому. Зустрічалися з постраждалими матусями, обговорювали цю проблему, намагалися вирішити через свої канали, через громадський сектор, так гуртувалися. Але, по суті, чого на сьогоднішній день домоглися, це лише відкриття кримінального провадження. Але поки ні з ким не зв'язувалися правоохоронні органи. І ми не знаємо на сьогоднішній день, на якому стані дана справа. Провадження, про яке каже депутат, відкрили у червні 2021-го за фактом вимагання неправомірної вигоди працівниками пологового. Розслідування триває. Отримані від жінок скарги Євгеній Нотевський передав до Міністерства охорони здоров'я, прокуратури Миколаївської області та Нацслужби здоров'я України. Ми теж звернулись до Нацслужби здоров'я України із проханням прокоментувати законність будь-яких оплат за медичні послуги для породілей у Первомайському пологовому. Укладений у квітні 2020-го договір із НСЗУ повністю покриває вартість одних пологів. У 2021-му сума становить 10 382 гривні і за кесарів розтин, і за природні пологи. Зокрема, у пакет допомоги входить таке. Стан моніторингу вагітної породіллі та новонародженого, медична допомога при фізіологічних пологах, що надається черговою акушерською бригадою, медична допомога при ускладнених пологах та кесаревому розтині, зниження больових відчуттів у жінки під час пологів, зокрема епідуральна анестезія. А ще консультування спеціалістів, базовий перелік медикаментів, які необхідні для пологів, невідкладна допомога та інтенсивна терапія. Безкоштовними є також
також вакцинація новонароджених і харчування матерів. Олег Чекрижов, директор КНП «Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня», до якої входить пологовий, стверджує – все безкоштовно. Ми одна з перших це робимо лікарень в Україні. Їх дуже небагато, таких лікарень, але в нас вийшло, і ми, я думаю, надалі, якщо нічого не зміниться, не буде якихось форс-мажорів, зможемо не тільки забезпечити пологи безкоштовно, але розширити на інші пакети і забезпечити ліки для наших громадян. Офіційна зарплатня Олега Чекрижова, який стверджує, що всі послуги в очолюваному ним закладі надаються породіллям безкоштовно, становить майже півмільйона на рік, тобто близько 39 тисяч гривень на місяць. Його підлеглі лікарі отримують близько 13 тисяч на місяць. Це нам повідомили в НСЗУ. Ось будинок одного з акушерів-гінекологів Вадима Гордійчука. Ми знайшли його маєток за реєстром речових прав на нерухоме майно. На земельній ділянці за кадастровим номером розташований будинок з басейном. Згідно з витягом, це землі сільськогосподарського призначення. Це означає, що будинку тут взагалі не має бути. Добрий день. І що? Гордійчук Вадим Станіславович, це ви? І що? Я журналіст. До свидання. Скажіть, будь ласка, звідки у вас дім такий? Ось що про досвід пологів у Гордійчука анонімно розповіла нам одна із його пацієнток. Медик не лише вимагав віддячити йому фінансово, а й нецензурно лаявся після того, як отримав відмову. В НСЗУ наголошують, ніхто не має права вимагати від породілей гроші за пологи. Якщо за ці послуги медзаклад вимагає кошти, це є порушенням умов договору. У таких випадках пацієнт може подати скаргу нам через електронну форму на сайті НСЗУ, вона знаходиться в розділі «Громадянам», або зателефонувати до контакт-центру за номером 1677 і там проконсультують, як подати цю скаргу. За словами заступниці голови НСЗУ Тетяни Бойко, такий медзаклад ризикує взагалі залишитись без державного фінансування. У програмі медичних гарантій передбачено всі найважливіші види медичної допомоги і вимоги до них, щоб надати якісну медичну допомогу вагітним та породіллям. І ця допомога є безоплатною. Більш того, медична допомога при пологах є пріоритетною послугою у програмі медичних гарантій. Це означає, що до закладу, який надає таку допомогу, НСЗУ висуває підвищувані вимоги, але й оплачує кожні пологи за підвищеним коефіцієнтом. Спасибо просто, що мені Бог дав сили, я родила дитину здорову. Це тільки спасибо мені, я так вважаю, і моїй мамі за те, що вона була коло мене. Зараз Ілона виховує однорічну доньку Злату. Каже, готова розповідати про свій досвід у Первомайському пологовому і журналістам, і слідчим. Її мета, щоб жінки, які приходять народжувати у цей заклад, отримували нормальну допомогу і не платили гроші за те, за що уже заплатила держава. Мати померлої Наталі Кармацької, Ніна Костянтинівна, хоче знати правду про смерть своєї доньки. І якщо винні лікарі, то щоб ті понесли відповідальність.